Девід Кемерон має шанс спокутувати провину, якщо надасть Україні критично важливу зброю, пише Guardian. На думку відомого британського журналіста і письменника Пітера Померанцева, міністр закордонних справ може взяти на себе ініціативу у створенні єдиного ланцюга військових поставок до Києва та запровадженні суворіших санкцій проти Росії. Завзятий Кемерон має політичну волю устаткувати міжнародний устрій. Брекзит послабив здатність Лондона впливати на ситуацію у Європі, одначе розв'язав руки, щоб приймати окремі дипломатичні рішення, які можуть мати історичну вагу. Кемерон належить до покоління політиків, яке вірило, що розширення бізнесу з Росією і Китаєм забезпечить мир і прибуток. Ідея, що в ретроспективі має небезпечно наївний вигляд. Тепер, як міністр закордонних справ зосереджений на підтримці України і стримуванні Росії, він має 9 місяців, щоб виправити цю помилку і допомогти переосмислити, як демократії можуть конкурувати в жорстокому 21 столітті. Перед ним стоять дві безпосередні цілі. Одна – підірвати російську військову машину, інша – озброїти Україну. Обидва завдання потребують швидких тактичних рішень, але вони також є частиною стратегічної історії. Володимир Путін перевів російську економіку на військові рейки. Заводи випускають ракети, дрони і танки з безпрецедентною швидкістю. Відправлення сотень тисяч солдатів на смерть не стало для Путіна завадою. Телевізійна пропаганда просякнута насмішками і погрозами. Рупори Кремля без угаву озвучують марення про те, як непереможна армія нищить Польщу чи обстрілює ракетами Лісабон. Померанцев пише, що санкційна політика не принесла плодів через недосконалість системи обмежень. За словами колишнього працівника Державного департаменту і Міністерства оборони США Крістофера Гаррісона, який зараз очолює антикорупційну неурядову організацію, американські політики створили санкції як інструмент зовнішньої політики, однак ніколи не дбали про те, щоб дослідити, як обмеження виконують. У Міністерстві фінансів США навіть немає спеціальної групи, щоб забезпечувати виконання санкцій проти Росії. Той самий орган, який займається ліцензуванням, також має розробляти санкції для низки країн по всьому світу. Лондон має створити координований підрозділ щодо санкцій і військових постачань, який об'єднає зусилля Великої Британії, США та ЄС, пише Пітер Померанцев. Це дасть змогу відстежувати заплутані ланцюги російських військових постачань на кожному етапі, визначати логістичні незручності та збільшувати їхню кількість. Для цього треба пожвавити дипломатичні зусилля і залучити правоохоронні органи. Лідерство у реалізації спільного плану щодо підриву російських обхідних шляхів, а також інвестиції в європейську безпеку демонструватимуть, що Велика Британія все ще може бути активним гравцем у трансатлантичних альянсах. Заради справедливості варто зазначити, що уряд Кемерона краще усвідомлював російську загрозу після вторгнення 2014 року, ніж, скажімо, уряд Німеччини, який у відповідь на агресію Путіна будував нафтопроводи з Росією. І Кемерон фактично ухвалив перші дієві закони, щоб обмежити непрозорі грошові потоки. Тепер треба йти далі та переорієнтувати критичні частини економіки. На думку Пітера Померанцева, співпрацювати з країнами-агресорками нині соромно і осудливо. Економічну політику треба інтегрувати з безпекою, що допоможе консолідуватися демократичним державам. Тоді соціальна єдність, яка виникає з рівноправної економіки, стає частиною стійкості, що знадобиться Великій Британії. Адже Кремль робить усе можливе, щоб роз'єднати та посварити союзників. Це був огляд преси.